Традиційно на День Маковія 14 серпня у селі Волиця Лановецького району біля каплички із цілющою водою збирається чимало люду. Тут відбувається святковий відпуст, на який приходять сотні мирян – мешканці села та його вихідці. Таке храмове свято, яке ще наші предки справляли. Колись моя бабця розказувала, що на те свято це був пісний день, це постний день, і кругом церкви завжди здавали обід, так як сьогодні дівчатка теж дають. Із переказів відомо, що колись на місці неподалік джерела стояла церква. Під час богослужіння храм провалився під землю. Згодом на цьому місці збудували капличку, а поряд забило джерело. Люди кажуть, що це сльози Божої Матері, а ще переконують, якщо прикласти вухо до землі біля джерела, то можна почути великодні передзвони. Тут ми родились, пройшло наше дитинство. Скільки себе пам'ятаю, свято Маковія. Ми ходили до каплички, плели вінки, людей було багато. Зараз трошки наше село збідніло, мало людей, але все рівно кожен рік стараємося приходити сюди і йдемо до каплички, до джерела нашого. Святимо квіти, беремо водичку свячену з джерела. Ну а що ж, так як зараз ми тут вже не живемо. Село. Маковея, багато завжди людей в нас є, а всього року мало людей. Чи то може що, дощу боялися, чи чого. Молодежі нема, а старі не йдуть. Таке. Ну, але хвалити Бога і за те. Дякую Богові. Гарних батюшків маємо, таких гарних людей і все. Кожного року наші серця переповнюються тою радістю і тим великим торжеством. Тому-то і цього року ми, дорогі хрісті браті і сестри, дякуємо Богові за такий прекрасний сьогоднішній день. Дякуємо Богові за здоров'я, сили, за те, що ми мали змогу прийти сюди. Хоч це ніби і недалеко від храму, але одночасно і трошки і є куди йти, до каплички сюди. Але ми знайшли сили і прийшли, Бог нам цьому допоміг, щоб почерпнути тут святої води. Попросимо у Бога благословення, щоб ми і на другий рік також мали змогу і можливість прийти здоров'я, прийти сюди на це святе місце. Детальніше про свято Маковея у селі Волиця Лановецького району дивіться у програмі Галини Мацейків «Сільський календар» у неділю 20 серпня о 14 годині.